Фестиваль молодого вина «Закарпатське Божоле» цього року святкує своє десятиріччя. І вперше організацією одного з найбільших фестивалів вина на Закарпатті зайнялось нещодавно створене при Ужгородській міській раді комунальне підприємство «Ужфаст». У нас в Ужгородській міській раді за організацією таких свят відповідальне комунальне підприємство. Ми недавно його створили. З того часу до комунального підприємства «Ужфест» з керівником є хороша співпраця, креативна молода людина, яка бере участь в організації таких свят. Головним атрибутом фестивалю, звичайно, є його великий вибір вин. Тут представлена продукція кращих закарпатських виноробів, які відверто кажуть, фестивалі подібного роду є одним з головних ринків реалізації своєї продукції. На фестивалі відвідувачі мають змогу насолодитися різними сортами вин, більшість з яких виготовлені за власним рецептом винороба та на екологічній основі. Я в основному працюю на екопродуктах. У мене всі вина на екопродуктах. Наголошую, це дуже важливо, тому що навіть якщо задати запитання, з чого починається робити вино, то, на жаль, наш бізнес трошки затьмарив наших виноробів, і мало хто знає, що починається робити вино. Я не використовую ніякі порошки, ніякі хімічні властивості, тільки все на екоматеріалах. Значить, щоб ви зрозуміли, що є технологічний метод виготовлення вина і традиційний. Я, чесно, відверто скажу, що більшість реалізації йде як на фестиваль. Як і реклама, люди, багато відвідувачів, кожен хоче щось своє, як кажуть, підібрати, спробувати. Є люди, які вже пізнають з кожного року, йдуть і кажуть, купляють. Якщо винні льохи Ужгородського сувенового гнізда переповнені діжками з вином, то на вулиці відвідувачів фестивалю чекають гарячі страви власного виробництва. Широкий вибір домашнього сиру, меду та різноманітних смаколиків. Презентувати свою продукцію на фестиваль приїжджають не тільки з усієї області, але з інших регіонів України. Це соуси ягідні, томатні і гострі. Виробництво знаходиться у нас в Дніпропетровській області. Сюди приїхали в гості познайомити мешканців Ужгорода з цією продукцією. Наш коньок, так би мовити, це сиров'ялені ковбаски зі свинини. Вони зроблені за українською рецептурою. Хлопці, які заснували шкварку, в кількох поколіннях ковбаси роблять з Полісся. Фестиваль, який розпочався в останній робочий день тижня, триватиме впродовж 3 днів. Завтра заплановане урочисте відкриття, яке буде супроводжуватися концертом, хедлайнером якого виступлять закарпатський гурт «Рукаш» та «Чаламада».